Наша знімальна група завітала до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції, аби отримати конкретні відповіді на конкретні запитання, які тонкощі заповнення декларації про готовність об'єкта до експлуатації та на яких підставах замовнику можуть відмовити введення експлуатації його будівлі. Нашу знімальну групу в інспекції не чекали. Спочатку на місці не виявилося самого керівника установи. За його словами, на той час він перебував на зустрічі у Мукачеві. Він зараз в Мукачеві, на зустрічі буде вичити. А заступнику можна? Не знаю. Відтак з нами відмовилися говорити і його підлеглі, принаймні поки що. Коли вже майже це все з ним обсудимо, то я вже. Тобто ви відмовляєтеся з нами говорити? Поки що так, вибачаю. Про те, що з нами таки поговорять, уже мало вірилося. Однак, коли ми вже покидали приймальню, усе раптово змінилося. Аня! Гриня сказав, щоб ти дала. Передусім, у Державній будівельній архітектурній інспекції нас цікавило кілька питань. По-перше, згідно яких нормативних документів забудовник чи то посередник має складати декларацію про готовність будівельного об'єкта до прийняття в експлуатацію, і які помилки можуть стати цьому на заваді? Якщо цілком законні підстави на повернення декларації на доопрацювання, чітко передбачено, якщо це декларація про готовність, то це вона, якщо вона містить розбіжності, зазначена або оформлена з порушенням чинного законодавства. Пан Олександр – приватний підприємець. Чоловік обурений, каже, надсилав декларації, переконаний, що заповнив їх згідно чинного законодавства, адже має чималий досвід роботи і своєю справою займається не перший рік. Однак документи йому кілька разів повертали, відмовляючи у затвердженні. Причини знайшли банальні, деякі неточності у заповненні. А що найцікавіше, конкретно що треба змінити, не вказують. Замовнику, нашому забудовнику, відмовили в реєстрації декларації лише на підставі того, що якоби не зазначені повністю в документі не зазначена інформація про земельну ділянку, хоча в документі це все є. І адреса мала би відповідати згідно чинного законодавства. Конкретно ми отримали відповідь, що крім Закарпатської області, міста Мукачева, вулиці, ще необхідно було, значить, зазначити слово «будинок» і слово «квартира». Тобто 54/1, на їхній погляд, це не є достовірна інформація. Цікаво, що місяцем раніше пан Олександр відправляв такі ж декларації з тим же підрядником, з такою ж назвою, з таким же оформленням адреси, однак їх чомусь затвердили. Цього разу усі вимоги чоловік виконав, усе, що потрібно, вказав. Тому підприємцям виникає резонне питання. Якщо ж Державна архітектурна будівельна інспекція вносить зміни до заповнення бланків, то чому ж про це не інформують людей? А що зараз змінилося, ви можете сказати? Ну, у нас, по-перше, кожен раз ми, коли заповнюються декларації, ну, воно йде як трошки покращення, удосконалення. Тобто зараз акцент ставиться на те, щоб було максимум повнота даних, оскільки замовник на стадії початку будівельних робіт нам подає виключно 2 екземпляри декларації. Ми не бачимо жодної документації, тому вимагається, щоб була максимум повнота декларації, щоб працівники наші інспектора мали уявлення про цей об'єкт так само, які ми, то, що ми реєструємо. Однак навіть у зразку заповнення декларації, що висить у коридорі інспекції, не вказано, що потрібно записувати такі слова, як «будинок» і «квартира». Тож, ймовірно, йдеться про те, що контролюючі органи просто хочуть усунути з ринку послуг посередників, ймовірно, створити структури під себе. Принаймні, про це опосередковано заявили пану Олександру у приймальні Держархбудінспекції. Підприємець каже, заявляючи таке, слід добре подумати. По-перше, мова про обмеження підприємницької діяльності. Окрім того, не усі забудовники за різних обставин мають можливість займатися веденням документації. Деякі люди, деякі громадяни України можуть і не знати всіх тонкощів будівельного права. Деякі люди потребують допомоги в оформленні певних документів. Із паном Граньок, керівником відповідної інспекції, поговорити нам таки вдалося. І якщо його підлеглі ще якось намагалися виправдати себе у цій ситуації, то він із усім погоджувався, визнав усі інші помилки і обіцяв усе негайно владнати. Согласен. По земельній ділянці я не бачу питань взагалі ніяких. Давайте зараз справимо цю ситуацію терміново, розберуся. Я вийшов з відпустка щойно. На жаль, мене не було,
і не міг проконтролювати це питання. Складається враження, ніби Держархбудінспекція спеціально вигадує штучні перепони, аби чогось домогтися. Нагадаємо, що під час візиту генпрокурора України Юрія Луценка у липні цього року навіть голова обласної адміністрації порушив питання ймовірно корупційних дій за затвердження документації у будівельно-архітектурних структурах. Далі пряма мова. Третє, ви правильно підняли питання з будівельно-архітектурним контролем. Ну, де в Закарпатті? Люди працюють тяжко за кордоном, щоб везти сюди гроші і побудувати будинок. Ми дивимося, статистика, реєстрація почала введення житла в експлуатацію падати. Чому? Збираю главу адміністрації. $2,5 треба платити для того, щоб підписали введення в експлуатацію. Питаю їх, чому ви у людей збираєте? У нас не зареєструють в Києві, як ми не привеземо. І замкнутий круг крутиться вокруг Києва. Тоді журналісти телеканалу М-Студіо надіслали запит урядовцям з проханням пояснити такі слова губернатора Закарпаття. Адже згідно закону, прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів здійснюється шляхом реєстрації органом Державного архітектурно-будівельного контролю на безоплатній основі протягом 10 робочих днів із дня реєстрації заяви. У відповіді на наш запит від Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України отримали підтвердження, що об'єкти мають затверджуватися протягом 10 робочих днів на безоплатній основі, а в липні голова Держархбудінспекції видав доручення, яке б мало унеможливити безпідставне повернення документів та запобігати корупційним діям. Цікаво, чи доходять документи зі столиці до Закарпаття і чи виконують на місці доручення керівництва з Києва, адже приклад героя нашого сюжету доводить протилежним. Інше питання, чи затвердять документи пану Олександру після того, як він здійснив візит до приймальні керівників структури разом зі знімальною групою. Принаймні, очільник Закарпатської Держархбудінспекції не точно стаю їх оформлені у присутності камер, так і не знайшов.